Вітаю глядачів телеканалу М-Студіо. Сьогодні понеділок, 21 жовтня. Як завжди, у цій порі добірка свіжих новин. Для вас працює Тетяна Безсонова. Сьогодні разом з колегами розкажемо про таке. Марафон у Хусті. 700 учасників з 15 регіонів України подолали 4 дистанції з Буштина до Хуста. Фестиваль книги в Ужгороді «Захід», присвячений літературі, зібрав авторів та видавців краю. Телефонні розмови під час кермування. Чим небезпечно та які правові наслідки можуть бути? Експерти Міжнародного валютного фонду поновили прогноз тривалості війни Росії проти України. Строки закінчення інтенсивних бойових дій відсунули на рік, йдеться у меморандумі із МВФ. В оновленому базовому сценарії війна зійде на нівець в останньому кварталі 2025 року, що чинитиме сильний гальмуючий вплив, але Україна зможе підтримувати помірне економічне зростання, йдеться в документі. У червні МВФ прогнозував у базовому сценарії закінчення війни наприкінці 2024 року, а завершення війни наприкінці 2025 року містив негативний прогноз фонду. В продовження випуску понеділка 21 жовтня говоримо про таке. Глава Пентагону оголосив про новий пакет американської допомоги Україні. Міністр оборони США Ллойд Остін, який сьогодні, 21 жовтня, прибув із неоголошеним візитом до Києва, оголосив про виділення нового пакета військової допомоги Україні на 400 мільйонів доларів. «Я би хотів оголосити виділення президентського пакету допомоги на 400 мільйонів доларів на боєприпаси, військову техніку та озброєння для України», сказав Остін під час зустрічі з президентом України Володимиром Зеленським у Києві. Остін запевнив, що США і надалі надаватимуть допомогу Україні згідно з двосторонньою угодою у безпековій сфері, підписаною президентом Зеленським і з президентом Джо Байденом. Президент України назвав внутрішніми ворогами тих, хто оформлює собі фальшиві інвалідності. Володимир Зеленський у традиційному вечірньому зверненні у неділю 20 жовтня висловив обурення ситуацією, що склалася довкола центрів медико-соціальної експертизи і того, що деякі люди, зокрема і прокурори, могли скористатися зв'язками задля оформлення фальшивої інвалідності. На жаль, тут, у тилу, в Україні стаються речі, з якими жодних ворогів не треба. Це реальний внутрішній ворог. Те, що відбувається із МСЕК, медико-соціальними експертними комісіями, та нахабством людей, зокрема прокурорів, які скористалися своїми зв'язками з МСЕК та оформили собі фальшиві інвалідності, наголосив Зеленський. Президент зазначив, що чекає швидких жорстких рішень від Служби безпеки України, Державного бюро розслідувань і Офісу Генерального прокурора щодо цього. Його заяву можна трактувати як відсилку до інформації про десятки прокурорів із інвалідністю в Хмельницькій області. Вже вдруге у Хусті відбувся West Carpathian Marathon, який об'єднав понад 700 учасників з 15 регіонів нашої країни. Марафонці долали 4 дистанції, що простяглися з Буштина до Хуста. Разом спортсменам вдалося зібрати близько 3 мільйонів гривень, за які придбали дрони для бійців. Передали безпілотники у 2 збройні формування – 3-ю ОШАБ та підрозділу «Птахи Мадяра». Більше про атмосферу, що панувала на заході, дивіться у наступному сюжеті. Неділя, 9:00, селище Буштино. Спортсмени приготувалися, стартує West Carpathian Marathon. Вже вдруге Закарпаття зустрічає любителів бігу для подолання марафону. Вдала траса, благодійна мета та спорт. Зібрали близько 700 учасників. Українці під час забігу долали 4 дистанції – 42,2 кілометри, 25,5 кілометрів, 10 кілометрів та 1 кілометр для наймолодших. Основна мета заходу – це підтримка Збройних сил України. З сьогоднішнього заходу буде передано близько, не близько, а точно, 90 квадрокоптерів «Кіндрат», вони будуть для 3-ї штурмової бригади, а також для бригади «Птахів Мадяра».
Дуже дякуємо нашим захисникам і захисницям, що ми можемо жити і проводити такі заходи. Також друга мета – це популяризація здорового та активного способу життя. Хочемо подякувати всім нашим партнерам, які долучилися до цього заходу, всім головам ОТГ, через які пролягає наш маршрут, і Буштино, і Вишково, і Хуст, голові і заступникам обласної військової адміністрації Мирославу Золотоно-Чубілецькому, Василю Іванчо. Марафон у Хусті став вже всеукраїнським заходом, адже зібрав спортсменів з 15 регіонів України. Насправді в Хусті багато-багато вже років проводиться марафон, і про нього всі знають, і це вже для всіх наших гостів, для різних областей, це такий захід, на який дійсно хочеться приїхати. А ми робимо все для того, щоб воно було красиво, щоб воно було комфортно, щоб дійсно ми могли допомогти нашим військовим. Ми провели 4 полумарафони і один марафон. Закарпаття стало столицею проведення спортивних заходів, і це дійсно радує. Тому в майбутньому всіх закликаю долучатися. Учасники вмотивовані, готові до старту. Кажуть, що марафон – спосіб випробувати власні сили. А також це хороша можливість вкотре допомогти нашим захисникам. Класна локація, класний забіг, і хочемо спробувати свої сили і провести класний час. Трошки тренувалися, та й думаю, що підготувалися. Це вперше. І хочемо пробігти, ну так, щоб задоволення. Налаштовані сьогодні на марафон дуже позитивно. Надіємося, що всі фінішують в доброму здоров'ї, в доброму гуморі. І все сьогодні буде сприяти тільки гарному настрою і позитивним емоціям. Ми вже неодноразово долучаємося до ваших заходів, і завдяки чудовій організації, гарній атмосфері, саме найперше, на певну благодійну мету, на допомогу нашим ЗСУ і за мир. Подібні заходи. Дуже вдячний організаторам, так само нашим Збройним силам України за те, що в нас є така можливість відвідувати такі заходи. Слава Україні! 3 населені пункти, 42,5 кілометри, всього за 2 години 24 хвилини. Дистанцію здолав учасник з Хмельницького пан Іван. Призер каже, це його новий особистий рекорд. Мій марафон – це був вже другий. Перший був 7 років назад. Я його пробіг за 2,34. Сьогодні на 10 хвилин трошки швидше, 2,24, я там не пам'ятаю сотих. Білось добре, після 35-го трошки вже почали судороги брати, але перетерпів. Слава Богу, все добре. Голова розуміла, але не знаю, як тіло дозволить. Отак. Ні, добрий, класний. Один підйом тільки був на 30-му, 32-му кілометрі. Трошки його перетерпів, а так все, слава Богу, зложилось дуже добре. Переможну медаль у рідний Харків повезе Сергій. Юнак пробіг 10 кілометрів за 31 хвилину та став першим на своїй дистанції. Я дуже вражений, тому що тиждень тому я пробіг у Києві на марафоні десятку за 32.09. Тобто мінус 50 секунд – це дуже вражаючий результат. І було дуже легко, дуже гарна траса. Я на це розраховував. Їхав всією сіллю. Вкус тільки за перемогами. Рекордсменки і дівчата. Шлях від старту до фінішу пані Ірина здолала за 3 години 8 хвилин. Втомлена, але щаслива. Ділиться емоціями. Це мій перший марафон. Я не скажу, що мені було складно. Він якось пройшов так легко, рівненько. Як планувала, так і пробігла. Для першого разу я взагалі. А те, що я переможницею вийшла, то це взагалі, бо я не професійна спортсменка, я просто аматор-любитель. Відстань у 42 кілометри за 2 години 59 хвилин та 56 секунд подолав вже досвідчений марафонець, заступник голови Закарпатської ОВА Василь Іванчо. Відверто скажу, останні, як завжди, є пословиця. Марафон починається після 35-го кілометру, тому він саме після 35-го і розпочався. До цього було комфортно, а після вже почалося складно. Не перший захід на території Закарпаття такого формату, маю на увазі марафони, напівмарафони. Всі вони присвячені тому, що з
збираються кошти, донатяться кошти на підтримку наших хлопців, які сьогодні дають нам можливість в тиловому регіоні, в нашій Закарпатській області проводити такого роду змагання. Першим марафон став для депутата Хуської міської ради Дмитра Білецького. Чоловік пробіг 10 кілометрів. Зізнається, що такі заходи дозволяють загартувати тіло та кинути виклик самому собі. Це для мене персональний рекорд поки що, але я займаюся наступного року, візьмемо 25. Майже 50-51 хвилина. Дякуємо всім, хто взяли участь. Ну, дякуємо Збройним силам України, що маємо можливість проводити такий марафон. Все пройшло на дуже хорошому рівні. Дякуємо. 700 учасникам забігу вдалося зібрати 3 мільйони гривень, за які закупили 90 безпілотників, які передадуть двом збройним формуванням – третій окремій штурмовій бригаді та підрозділу «Птахи Мадяра». Потреба в будь-яких безпілотних системах дуже велика, тому що це спостереження, розвідка, це ураження як живої сили, так і техніки противника. Це забезпечення, коли, наприклад, ускладнена логістика будь-якими дронами, які здатні переносити, ми можемо доставляти провізію, елементарну воду, БК, те, що дійсно хлопцям потрібно на позиціях. По-перше, цивільні можуть бути якось залучені, вони розуміють, для чого це робиться. І це не просто так, що щось там скинули, передали. Люди для цього роблять, мають змогу поспілкуватися з військовими, дійсно дізнатися, як воно відбувається на ЛБЗ, що там відбувається і наскільки важко без забезпечення там знаходитись і втримувати те ЛБЗ, яке в нас зараз є. Масштаби заходу вражали, погода сприяла, тому кожен, хто був присутній, отримав масу задоволення та позитивні емоції. А головне, українці вкотре об'єдналися заради спільної мети – наближення нашої перемоги. Цьогоріч в Україні відкрито 651 справу про банкрутство людей. За останні 4 місяці справ побільшало майже вдвічі. Про це повідомляє Опентабот із посиланням на дані Верховного суду України. Зазначається, що наразі вже відкрито більше справ про банкрутство українців, аніж за весь минулий рік. Тоді розглядалося 575 таких справ. Найчастіше просять визнати себе неплатоспроможними люди віком від 25 до 45 років. Це 64% банкрутів. Ще 28,7% припадає на осіб старше 45 років. При цьому 51% банкрутів – жінки. Лише 48% припадає на чоловіків. В Україні розробили дрон для перехоплення шахедів. Новий дрон-перехоплювач керується окулярами віртуальної реальності, а система штучного інтелекту допомагає уразити ціль. Безпілотник-перехоплювач «Стінг» – апарат, що перехоплюватиме дрони-камікадзе типу «Шахед». Нова зброя використовуватиметься замість звичайних боєприпасів ППО для захисту українських міст. Її розробники, група Wild Hardness, заявляють, що їхня остання інновація зможе літати зі швидкістю понад 160 км на годину і на висоті понад 3 кілометри. Презентуємо історію ще одного захисника. Вадим Васильчук служить за контрактом у Національній гвардії понад 3 роки. На Закарпатті проходив строкову службу, згодом підписав контракт і почав свій професійний шлях у війську. Після відповідної підготовки разом зі своїм підрозділом відправився на Донеччину, де виконував бойові завдання, відбивав штурми російських агресорів і тримав позиції на найскладніших напрямках. Боєць розповів про перший бій, поранення і найбільше хвилювання на фронті. Подробиці дізнаєтесь за мить. Нацгвардійцю Вадиму Васильчуку з позивним «Кабан» всього 23, а вже бачив війну на найскладніших напрямках – Бахмутському та Покровському. На Бахмутському напрямку там більш війна дронів, малими групами штурмують, не дуже часто на той час. А по Кровському напрямку там масовані людські штурми. Іменно там мало дронів. Вони в основному ведуть охоту на техніку, нашу техніку. А так то живої сили давлять і давлять. На сході ми побачили розбиті будинки. Я здивувався, що люди живуть, як ні в чому не бувало. Перші враження від фронту, перший бій, боєць пригадує, ніби вчора було. Далі пряма мова. 10-й день на позиції. У ранок нам передали по рації, що були помічені три противника
І нам сказали відійти і знищити їх. Ми з моїм побратимом вийшли. Побратим одного вбив. Далі ми вели бій з ними. Потім почули звук FPV, який робить маневр для удару. FPV попало в противника. Третій скрився в посадці. Тиша найстрашніше на фронті, каже Вадим Васильчук. І саме більш хвилює це на зоні бойових дій. Це тиша. Це саме тяжко, тому що ти собі надумуєш, накручуєш собі якісь думки погані, що може щось трапитись, обдумуєш те, що відбулося до цього. Це саме тяжко. Тиша. Гвардієць згадує, як під час масованого штурму ворожої піхоти за підтримки артилерії отримав поранення на Покровському напрямку. Я спочатку не зрозумів, що случилось. Все шумить, непонятно. Відчуваю якесь, як щось пече. Не болить, болі не було. Таке як опік. Дивлюсь на руку. Досить високо під пахою бачу кров. Вже були такі думки, що перебило артерію, і я собі не надам допомогу. Товариш мій, напозивний повар, крикнув мені: «Повзи до мене». Він розрізав мені убокс, оглянув рану. Рана була в середній тяжкості, сквозне, і два осколки. Один сквозний, один залишив. От тоді було страшно. Боєць-контрактник у лавах Національної гвардії понад 3 роки. На Закарпатті проходив строкову службу, згодом підписав контракт і почав свій професійний шлях у війську. Каже, військова підготовка та вишкіл дуже важливі. Час підготовки, я думаю, найголовніше – це топографія. Так як не завжди вас підвозить техніка під самі позиції, маєте якось орієнтуватися, а це час і якби… Якщо будеш, так сказати, медліт, то противник легко тебе засіче з дрона і почнеться або артобстріл, або FPV, а також мавики якісь скидами, або все разом. Вадим Васильчук з гордістю носить на своєму бронежилеті патч з кабаном-кулеметником. Каже, це подарунок від побратима. Він відображає позивний Вадима «Кабан» і улюблену зброю – кулемет Калашнікова. Морально я себе підтримував на позиціях це тим, що в мене є син, дружина. Я думав тільки про них. І цим я себе підбадьорував, не падав духом. Кожен раз, як перед виходом пишу, я йду на стільки-то дні. І після того, як повертаюся, обов'язково перезвоню, який б то час не був. Вірю в Україну, в нас, в Збройні Сили, і війна закінчиться тільки перемогою, резюмує гвардієць. Ми тримаємося. У жовтні розпочався епідсезон 2024-2025 року. Протягом минулого тижня до медичних закладів області з ознаками ГРВІ звернулися 3678 людей, що на 10% більше, ніж попереднього. У 100 осіб підтвердили коронавірусну інфекцію. З них 15 дітей та 85 дорослих, що на 16,3% більше, ніж попереднього тижня. Загалом на Закарпатті вище за середні показники захворюваності в Берегівському та Ужгородському районах. В області також фіксують випадки інфікування на лептоспіроз, лаймбореліоз, вірусні гепатити А та С, кашлюк, кір і менінгококову інфекцію, розповів медичний директор Центру інфекційних хвороб, головний спеціаліст-експерт Департаменту охорони здоров'я ОВА зі спеціальності інфекційні хвороби Михайло Поляк. Він зазначив, що зараз у регіоні триває черговий циклічний підйом захворюваності на гепатит А. Від початку року занедужало 368 людей, 220 з них – діти. Найбільше випадків зареєстрували в Тячівському, Хустському та Берегівському районах.
Служба відновлення та розвитку інфраструктури у Закарпатській області підписала партнерську угоду із управлінням доріг Прящівського самоврядного краю. Документ підписаний у рамках реалізації проєкту програми транскордонного співробітництва. За результатами першого конкурсного відбору органом управління було затверджено спільний проєкт зі словацькими партнерами, одним з компонентів якого є ліквідація зсувів на автомобільній дорозі Н-13 Львів-Самбір-Ужгород у районі села Забріть. Реалізація проєкту сприятиме усуненню небезпеки та підвищенню готовності до природних загроз та негативних наслідків зміни клімату у прикордонних регіонах Закарпатської області України і Прящівського краю Словацької Республіки завдяки фінансовій підтримці Європейського Союзу. Далі у нашому випуску інформація про ще одну подію. Предстоятель Православної церкви України митрополит Епіфаній у жовтні вперше приїде на Закарпаття. В Ужгороді він проведе декілька богослужінь. Про це повідомили в Закарпатській єпархії ПЦУ. Також зауважили, що 25 жовтня об 11:30 на пагорбі слави митрополит Епіфаній за участі архієреїв, духовенства, представників влади та громадськості відслужить заупокійну літургію за полеглими захисниками. 26 жовтня о 9:00 у єпархіальному храмі Закарпатської єпархії ПЦУ на честь преподобного Амфілохія Почаєвського митрополит очолить молебінь на закликання допомоги Святого Духа перед початком усякого доброго діла. 26 жовтня о 10:45 у кафедральному храмі Мукачівсько-Карпатської єпархії ПЦУ Святого Андрія Первозваного предстоятель ПЦУ очолить молебінь за перемогу України над російськими загарбниками. Також відомо, що під час візиту на Закарпаття митрополит Київський і всієї України Епіфаній 27 жовтня візьме участь в освяченні Свято-Катеринського храму у місті Хуст. Богослужіння та зустріч предстоятеля ПЦУ розпочнеться о 9:30. Вже в 13-те в Ужгороді пройшов фестиваль книги. Цього року його провели у незвичному форматі – виставки. Книга-фест 2024 зібрав понад 10 авторів та видавців краю. Читачів чекало тепле спілкування з відомими авторами краю. Деталі у наступному сюжеті. Мирослав Дочинець щойно розклав свої книги, а шанувальники вже вишукувалися біля прилавку. Підпис? Так, але фотографії можна з вами зробити? Можна. Чекайте, щоб я не шанувала. Є. Знаєте, я дуже рада, що у вас виходять нові книги, і що ви настільки зайняті. Нехай так і буде. Ну, що зробиш? Життя мудріше, як ми. Так. Відомий письменник та видавець на фестивалі «Книга Фест» представив свої, як добре відомі, так і нові видання. У фестивалі участь бере не вперше. Каже, це чудова нагода не тільки розказати про себе, а й поспілкуватися зі своїм читачем. Це потреба доби, особлива в наш час. І чи приємно, більше, ніж приємно? Ну, тут я вдома, тут мої книги, тут мої читачі. Це є коло найближчих, мабуть, людей, які роблять одну справу. Видавці, автори, бібліотекарі, читачі. І це є така дивовижна можливість десь в такому гуртику, в такому, знаєте, такій атмосфері благодаті поспілкуватися, відчути той пульс, динаміку, що люди, з чим вони прийшли, що вони чекають від нас. Фестиваль книги в області відбувається вже в 13-те. На виставці свої літературні новинки презентують місцеві автори та десяток видавців. Закарпаття має традицію таких книжкових фестів. Ми продовжуємо його в силу того, що є попит. Ми зробили моніторинг потреб молодого покоління в розрізі опитування, як виявилось, молоде покоління має бажання брати живу книжку, друковану в руки. Поза як ми такі дуже мобільні, в нас немає часу і зазвичай молоді немає часу піти в книгарню і ознайомитись з книжковими новинками. Ми вирішили, що такий мистецький простір буде цікавий різному поколінню. На виставці з улюбленими авторами могли поспілкуватися не тільки дорослі, а й діти. Галину Малик оточили наймолодші читачі. Випитують, які книги сьогодні принесла з собою. Вуйко Йой сьогодні тут гість на цьому ярмарку, і ось він тут сам особисто присутній навіть. Також я сьогодні представляю читанку для перших четвертих класів, яку мені замовила нова школа. І це читанка про те, як не боятися
як подолати дитині свої страхи. Виставка тривала протягом дня. У приємній та надихаючій атмосфері гості поспілкувалися та придбали книги і отримали автографи від відомих письменників. Незважаючи на непросту ситуацію в країні, видавнича галузь в регіоні жива і розвивається. Як відвідувачі, так і закарпатські автори зазначили, книга-фест нині як ніколи на часі. Восени кількість людей, які незаконно перетинають кордон, істотно зменшилась. За час дії воєнного стану викрито щонайменше 630 злочинних груп, які спеціалізувалися на тому, що незаконно намагалися переправляти людей через кордон, розповів Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України. Наразі активність втікачів істотно зменшилась. Якщо порівняти з липнем місяцем і серпнем, і вереснем, то тенденція зменшення прослідковується десь на 20%. Але протягом жовтня тенденція залишається десь на рівні вересня, тобто суттєвого поки подальшого зниження ми не фіксуємо. Але ще не настільки несприятливі погодні умови, аби відбити бажання йти самовільно через кордон, зазначив речник Державної прикордонної служби України. На Закарпатті правоохоронці повідомили про підозру зловмиснику, який ошукав родину загиблого захисника на понад 7 мільйонів гривень. Ці кошти були передбачені як виплата від держави у зв'язку зі смертю військовослужбовця. Зазначається, що підозрюваний є хрещеним батьком загиблого. Він запропонував матері полеглого воїна свою допомогу в оформленні документів для отримання одноразової грошової виплати від держави. Після відкриття рахунку в банку зловмисник переконав жінку залишити банк картку у нього та запевнив, що нараховані кошти витратить на облаштування місця поховання військового, а решту перерахує сину загиблого. Після того, як фігурант повернув банківську картку, потерпілим останні побачили, що на рахунку замість нарахованих державою 7 мільйонів залишилося всього 350 тисяч гривень. Зловмисник привласнив майже усю грошову допомогу. Наразі у справі триває досудове розслідування за частиною 4 статті 190 Кримінального кодексу України. Зловмисник, який ошукав родину загиблого захисника, перебуває під вартою. За скоєне йому загрожує до 12 років ув'язнення з конфіскацією майна. За два дні на території Хустського, Тячівського та Рахівського районів Закарпаття заблоковано три схеми незаконного переправлення військовозобов'язаних до Румунії. Хуський район. 20 жовтня співробітники міграційної поліції ГУНП в Закарпатській області затримали 22-річного жителя села Приборжавське, який за 7 тисяч доларів з особи незаконно переправляв чоловіків до Румунії. Тячівський район. Співробітники районного відділу поліції затримали 24-річного мешканця села Крива, який через річку Тиса переправляв до Румунії чергового втікача. Даний фігурант свої послуги оцінив у 4 тисячі доларів. Рахівський район. 19 жовтня у селі Костилівка співробітники районного відділу поліції провели затримання групи переправників 27, 26 та 21-річного місцевих жителів. Останні поза офіційними пунктами пропуску намагалися переправити до Румунії 4 чоловіків. Усіх 5 закарпатців, які підозрюються у вчиненні злочину, передбаченого частиною 3 статті 332 Кримінального кодексу України, поміщено до ізолятора тимчасового тримання. Популярна звичка серед водіїв – розмови по телефону. За розмову по телефону за кермом автомобіля, якщо ви тримаєте трубку в руці, передбачено штраф. Зазначається, що телефонна розмова уповільнює реакцію водія і заважає йому швидко реагувати на складну ситуацію на смузі руху. Який штраф загрожує водіям за порушення та як ставляться до таких ситуацій на дорогах самі водії, дізнавалися мої колеги. Пан Іван – водій з досвідом. Чоловік керує автомобілем понад 40 років. У минулому був учасником змагань з автораллі. Каже, до водіїв, які під час руху авто розмовляють по телефону, ставиться негативно. Адже такі дії часто тягнуть за собою неприємні та важкі наслідки у вигляді ДТП. Нежелательно брати телефон, бо чується, відкликає. Таким простим, щоб сів за руль і їде, не розуміється, у світі тим, звісно, я би заборонив. В управлінні патрульної поліції Закарпаття попереджають, за розмову по телефону за кермом автомобіля, якщо ви тримаєте трубку в руці, передбачено штраф. Зазначається, що телефонна розмова уповільнює реакцію водія і заважає йому швидко реагувати на складну ситуацію на смузі руху.
Відповідно до статистики управління патрульної поліції в Закарпатській області, від початку року патрульні поліцейські Закарпатської області склали понад 350 матеріалів за те, що водії користувалися засобами зв'язку під час керування автомобілем. В першу чергу йдеться не тільки про адміністративну відповідальність, яка передбачена частиною 2 статті 122 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Звичайно, ризики набагато більші, оскільки відволікання на телефон та користування ним під час керування автомобілем – це ризик спричинення дорожньо-транспортної пригоди, це ризик виникнення дорожнього травматизму, ДТП з потерпілими. Загалом від початку року патрульні поліцейські Закарпаття склали понад 350 адміністративних матеріалів за використання засобів зв'язку під час їзди за кермом, каже Ернест Завадський. Власне, не кожен з водіїв розуміє, особливо це стосується недосвідчених водіїв, що користування мобільним телефоном – це не просто відволікання або намагання вирішити якісь справи під час керування автівкою, а це великий ризик. Власне, люди, які не зіштовхнулися із наслідками, які не стосуються штрафу, тому що насправді штраф – це 510 гривень, а наслідки, які можуть призвести від керування і використання засобів зв'язку, мобільних телефонів та інших гаджетів, можуть бути значнішими. Місцеві водії кажуть, під час руху автомобіля по телефону не розмовляють, бо це дуже відволікає та збільшує ризик аварій. Якщо ж вкрай необхідно відповісти на дзвінок, перебуваючи за кермом, слід зупинитись у безпечному місці. Ні. А чи я вас не розмовляю? Я, коли мені дзвонять, я скидываю, потім останавливаюсь, коли освобожусь, і тоді тільки розмовляю. У мене немає цієї привички. Наразі водіям загрожує штраф 510 гривень за частиною 2 статті 122 КУПАП за використання телефону під час руху авто. В управлінні патрульної поліції попереджають, нехтування правилами дорожнього руху може призвести до тяжких та плачевних наслідків. Тож радять водіям бути обачними та відповідально ставитись до власних дій. На межі Закарпатської та Івано-Франківської областей заблукали двоє дівчат-підлітків. Їх шукали рятувальники. Дівчата 17 та 16 років заблукали в районі гори Данциш. Повідомлення на лінію 101 надійшло вчора ввечері. Туристки з Ковелю втратили орієнтування. Рятувальники знайшли заблукалих туристок та супроводили до бази Заросляк, де вони залишились на ночівлю. Ясінянська селищна територіальна громада успішно завершила підготовку до опалювального сезону 2024-2025 років. Завдяки своєчасним закупкам палива та відсутності заборгованостей за енергоносії, громада забезпечила безперебійне теплопостачання для всіх комунальних закладів. Про це розповів селищний голова Андрій Делятинчук. У рамках підготовки вдалося реалізувати низку проєктів з утеплення будівель, заміни вікон, дверей та опалювальних систем у закладах освіти. Встановили сонячну електростанцію для міської лікарні та розглядаються варіанти подальшого використання відновлювальних джерел енергії. Також у громаді запровадили систему енергетичного менеджменту та розроблено відповідні програми для зниження енергоспоживання. Незважаючи на досягнуті результати, залишаються певні виклики, зокрема пов'язані з постачанням вугілля. Для їх вирішення громада планує розробити план дій сталого енергетичного розвитку. Бандура, мелодії інструментальної музики, неперевершений вокал та цікавий гумор – все це про благодійний концерт, що днями відбувся у Мукачеві. «З Україною в серці» – таку назву отримав захід, основна мета якого – збір коштів на потреби ЗСУ. Детальніше про подію у наступному сюжеті. Заходи на підтримку ЗСУ стали вже традиційними для Мукачева. Благодійний концерт «З Україною в серці» зібрав повний зал глядачів. На окремому місці – скринька для донатів. Організатори кажуть, за внески від присутніх будуть придбані дрони та необхідне обладнання для наших захисників. У нас є дуже цікаві виконавці, цікаві колективи, які люди їх знають, когось не знають, більш нові. Є дуже гарний бандурист, який приїхав з Дрогобича, ведуча буде музикознавець з Острия.
тобто професійні музиканти в основному, є аматори трошки, але такі різна публіка, різна команда в нас, але дуже гарна програма, ми такі зробили. І поезія, і музика, і гумор, тобто буде така цікава, різноманітна програма. І мета нашого концерту – це допомогти нашим захисникам, збираємо на ЗСУ кошти і будемо максимально своє мистецтво донести до людей, щоб зробити свою справу. Концертну програму представили артисти різного жанру. Тут і гумористичні постановки, і бандура, і струнний оркестр, і вокал. Старі фотографії Насті. Я дізнався, що бандура – то досить такий непопулярний інструмент, така ноу-хау, і вирішив сюди приїхати. Я вже тут бував, ну, на фестивалях вина вашого. Ось, а сьогодні вирішив завітати, зацікавитись, і тут дуже круто, дуже гарно. Ваше чудове місто, надзвичайно гарне, класні люди тут. І тому сьогодні буде досить цікавий вечір. Починаючи з 24 лютого, вирішив їздити Україною з благодійними концертами, допомагав різним військовим бригадам. Волонтерська діяльність і допомога ЗСУ – це наша справа, тому що в часі війни ми повинні допомагати один одному, тому що ми розуміємо, яка в нас ситуація в нашій країні, і кожен своїми зусиллями працює на своєму фронті. Волонтерська діяльність і допомога ЗСУ – це наша справа, тому що в часі війни ми повинні допомагати один одному, тому що ми розуміємо, яка в нас ситуація в нашій країні, і кожен своїми зусиллями працює на своєму фронті. Я з радістю відгукнулася на пропозицію своєї давньої подруги, своєї колеги, музикознавиці, композитора Мар'яни Лиховит, яка вирішила організувати вдруге благодійний концерт. І я не могла відмовити, не могла залишитися осторонь, оскільки ця тема є дуже актуальною зараз. І підтримати наших хлопців, які на передовій тримають небо на своїх плечах, це є зараз дуже важливо, найважливіша проблема. І я зрозуміла, що таким чином я зможу внести свою маленьку лепту в перемогу. Концерт відбувся на базі Центру громадськості та національних культур. Заходи на підтримку ЗСУ тут організовують досить часто. Кажуть, відкриті до співпраці з усіма, хто долучається до допомоги захисникам. Сьогоднішня подія вже стає традиційною. Це благодійні концерти на підтримку Збройних сил України, котрі здійснюються з допомогою Центру громадськості та професійних музикантів міста Мукачева. Пропозиція була їхня, ми її підтримали. Кількість артистів, які приймають участь в цьому благодійному концерті, постійно збільшується. Так само, як і кількість глядачів у залі. Як бачите, сьогодні зал переповнений. На благодійному вечорі з Україною в серці вдалося зібрати 7100 гривень. Кошти будуть передані на закупівлю дронів для наших захисників. Закарпатський стартап Lemke Robotics, який спеціалізується на 3D-друці, презентував перший у світі надрукований автокемпер. Капсулу, яку виготовив 3D-принтер, змонтували на готове шасі. Дизайн автокемперу розробив ужгородець Маріан Стегура, а втілила його в життя команда ентузіастів. Поки що він існує в єдиному екземплярі. Дві попередні спроби були невдалі, але з третього разу все вийшло. Наразі в компанії вдосконалюють технологію, яку випрацьовували на прототипі, і планують масове виробництво для продажів на ринку України і ЄС. Днями мешканець Коломийщини Дмитро Рибак здійснив своє перше сходження на найвищу гору України у віці 88 років. Маршрут на Гуверло чоловік подолав менш ніж за 3 години. Компанію у цій туристичній мандрівці пану Дмитру склав його син Ярослав. Своє сходження ветеран присвятив Збройним силам України, підтримуючи українських військових. Такими побачили основні події 21 жовтня журналісти М-студіо. Для вас працювала Тетяна Бессонова. Дякую за увагу. До зустрічі на цьому ж каналі.